Да кто там, ГРФ? Все в этой жизни относительно. Относительно. Да всякий. Все относительно. Куда летишь? Будапешт. Надовго? На один день. Як так? Зранку туди, а вночі назад. Слухай, в Угорщині така складна мова. Я хочу нічого не зробити. Не пропаду. Тримай. I'm sorry. I'm really sorry. With me? Maybe you speak English? In English, magyarul nem tudsz. Secondo? Elnézést, kerek. Elnézést. Ukrán vagy? Turist, z Ukrajiny. Értem. Ja hozu i dívlusz. Ага, туризм з Будапешта. Може, ти? І? Ти. Мені. Щось покажеш. Ми будемо що таке Будапешта? Будапешт. А я подивлюсь. Окей. Це дуже рідний будинок. Оцей? Ні, так. Ідемо? Most ez vagy. Ja. És ez itt Budapest. Ja, Budapest. Da, ja, Budapest. Ja, ja. Mikor mész haza? Így. Vagy hogy fogsz hazautazni? Haza. Jidu, koli, kudi? Ukrajna. Hogy? Kor fogsz hazamenni? Haza. Hogy? Mi ez? Repülő? Репільний фокс. А. Да, репілі. Мікор. Сьогодні я з Будапешта в Україну лечу. Сьогодні. От 23:50. Чотири години. Ти. І я. Ми. Ти і я. Таксі.
Таксі. Таксі. Ауто. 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 Аеропорт. Аеропорт. Ага, репелютер. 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 От того, репелютер. Я. Так велет. Ага, чак те. А ти? Ще й надіон сумо. І так? Дві. Дві години. Телефон. Ми. Бігли? Ауто. І ген. І аеропорт. Окей, давай, хвилина, момент. Некем. Іде. Іж онна, чи будь не. Ти і я тут. Я. Додому. Іде, некем. Додому. Додому. І аеропорт. Потім аеропорт. Іде. Окей? Окей. Megmondom utólag, megértem mégis, amellett hiszem azt, hogy jövök egyszer én is. Vissza fogsz rohanni, én hozzám végleg, bocsássam meg a világ, de megbocsátok néked. Авто, таксі. Na hova, hova? Figyelj, szaladnom kell, de tényleg muszáj. Muszáj, mert minden elkések. És menni kell. Sehova nem jön. Hogy mi? Nem, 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 rohanni kell. Nem, ez így nem lehet. Nem. Hát ilyen nincs. Ez így nem jó. Ez. Oké. Rendben, ez most így lesz. Így marad. 6, 70, úristen, 3, 26, 33, 80, 8.